Міжнародний комітет Червоного Хреста надійшли 2 літаки із невідкладною гуманітарною допомогою до єменської столиці Сани. Організація отримала дозвіл на доставку речей першої необхідності та медикаментів до столиці Ємену, де, як заявляють, в Червоному Хресті назріває гуманітарна катастрофа. До Сани вирушають 2 літаки. Вантажний із медичними засобами на борту і невеликий пасажирський із гуманітарними працівниками. При цьому Червоний Хрест досі чекає дозволу на відправлення хірургічної бригади до другого найбільшого міста країни Адена. Після ремонту, викликаного неполадками в роботі електричної мережі, великий адронний колайдер запустили знову. Вперше з 2013 року з подвійною потужністю. На думку вчених, за допомогою колайдера в найближчому майбутньому вони зможуть наблизитись до розгадки існування темної матерії. Пучки частинок вже зробили декілька кругів по паралельному подвійному тунелю колайдера. Проте перших результатів цієї роботи варто чекати не скоро. Зіткнення почнуться відбуватися приблизно через місяць. Тоді ж колайдер досягне очікуваної потужності в 13 трильйонів електрон-вольт. Під час запуску з подвійною енергією вчені сподіваються зазирнути за межі стандартної моделі. Президент Чехії Мілош Земан заявив, що більше не хоче бачити у своєму замку посла США Ендрю Шапіро, який критично висловлювався про його наміри бути присутнім на параді на честь Дня перемоги в Москві 9 травня. «Я не можу собі уявити, щоб чеський посол у Вашингтоні давав поради президенту США про те, куди їздити у службові відрядження», цитує пана Земана видання «Парламент Лісти». Речник чеського президента Іржі Овчачек пізніше уточнив в інтерв'ю чеському сайту Айднес, що Земан не планує зустрічатися з американським послом, але це не означає, що посла не допускатимуть на соціальні заходи у Празькому граді. Мер Києва Віталій Кличко пішов у відпустку з 3 по 11 квітня. Про це йдеться у розпорядженні, оприлюдненому на сайті міської влади. Згідно з документами, Кличко пішов у відпустку за сімейними обставинами на 9 днів з 3 по 11 квітня без збереження заробітної плати. На час відпустки обов'язки голови Київської адміністрації виконуватиме перший заступник голови Ігор Ніконов. Міністерство охорони здоров'я розпочало реорганізацію, під час якої від виконання обов'язків відсторонені усі керівники департаментів, заявив міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі. За словами міністра, реорганізація стосується всіх департаментів міністерства. Кілька людей вже самі написали заяву про звільнення за власним бажанням. Решта будуть очікувати завершення реорганізації, але в цей період вони не працюватимуть. У Сочі українка Марія Музичук виграла жіночий чемпіонат світу з шахів, зігравши в нічию з росіянкою Наталією Пагініною в четвертій останній партії фіналу. Після партії, що розпочалася дебютом 4 коней, підсумковий рахунок склав 2,5-1,5 на користь українки. Партія напередодні також закінчилась нічию. Однак гру перед цим українка виграла, що зрештою і забезпечило їй перемогу у фіналі. У 2012 році жіночий чемпіонат світу з шахів виграла харків'янка Ганна Ушеніна. У Рівному будинку, що достроково вийшли з опалювального сезону, вмикають батареї знов. Про це стало відомо від мешканців кількох багатоповерхівок із холодними батареями. Не захотіли мерзнути в домівках жильці кількох будинків із тих 58, що ухвалили, не чекаючи на закінчення опалювального періоду, не платити хоча б за останні 2 тижні централізованого золотого теплопостачання. У верну неділю волонтери допомоги армії Рівне частували містян юшкою та запеченими грибами а-ля шашлик. Акцію «Хочеш миру, готуйся до війни», не дивлячись на недужу весняну погоду, підтримало чимало небайдужих рівнян. Кількість виготовленої смакоти перевищувала всі очікування. Це були і великодні імбирні пряники, різноманітне печиво, в тому числі і пісне, торти, піца. Користувався попитом і патріотичний боді-арт. Всі, хто потрапив на Майдан, не пожалкували про те, що завітали, і таким чином підтримали грошима чи власною працею придбання швидкої. Завдяки всім небайдужим рівнянам було зібрано 8167 гривень. Рівненські баскетболістки обласної спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву під час престижних міжнародних змагань в Чехії вибороли бронзу. Про це повідомила прес-служба Рівненської обласної ради. За підтримки Міжнародної федерації баскетболу FIBA Європа, з 31 березня по 5 квітня в місті Клатови, що в Чехії, проходив міжнародний турнір з баскетболу Easter Cup 2015. Серед юнаків та дівчат U11, U13 та U15. У цих змаганнях взяло участь 69 команд з Чехії, Австрії, Польщі, Німеччини, Угорщини, Словакії, Сербії, Італії, Фінляндії, Литви, України та США.